Сьогодні у нас одна мета – подарувати приємні хвилини відпочинку і просто відчути задоволення від того, що всі разом і всім добре. Пісню «The Heart Kiss Melodia» для вас виконає студентка третього хорового курсу Христина Шостак. Тільки ти заблукала між тим полюсім, що голодний ти, чи бездомний ти. Ні, немає таких, тільки ти. Розкажи мені знов про нове зачароване і живе. Yeah.